На даний час для забезпечення публічного порядку та збереження майна чернігівців у районі підтоплення цілодобово чергує поліція. Основні місця, де надається допомога чернігівцям, це річка Стрижень, Ялівщина, Бобровиця, вулиця Київська, селище Астра, Білоус і Лісковиця. На даний час поліція міста Чернігова працює з Державною службою надзвичайних ситуацій. Вже є робота у нас, є план спільних дій. Поліцейські закликають містян допомагати своїм сусідам, пенсіонерам та людям похилого віку. Також, якщо вам відомо про можливі факти мародерства, попрошу терміново повідомляти поліцію Чернігова за номером 102 або звертатись безпосередньо до поліцейських, які знаходяться на місцях.